Дуже часто при виготовленні банера, дизайну веб-сайта або публікації звичайного посту в мережі інтернет виникає потреба у використанні фотографічного зображення. І буде добре, якщо це зображення ви зробили самостійно. Але на практиці, не задумуючись про авторські права, дуже часто використовується зображення, зроблене третіми особами. Відповідно до міжнародних нормативно-правових актів, а також законодавства України, фотографічні зображення захищаються як об'єкти авторського права. У випадку, якщо ви використовуєте чуже зображення, вам необхідно отримати згоду автора на його використання, а також одночасно заплатити авторську винагороду. І навіть якщо зображення заявлене як таке, що для вільного використання, ви все одно мусите зазначити прізвище, ім'я автора, а також зазначити джерело, звідки це зображення ви взяли. Іншими словами, якщо, гуляючи по інтернету, ви використали зображення іншої особи, не зазначивши його авторства або не отримавши згоди, ви можете стати порушником авторського права із відповідними негативними наслідками для вас. Також може скластися зворотня ситуація, коли ви опублікували в мережі інтернет авторське фото, а хтось узяв його і використав у власних, зокрема, комерційних цілях. В такому випадку слід згадати про презумпцію авторства, яка діє в Україні. Мається на увазі, що первинним суб'єктом авторських прав є автор твору, тобто особа, яка безпосередньо його створила. Якщо ніде не зазначено іншого, автором твору є особа, прізвище, ім'я якої зазначено на творі або на примірнику твору, а також ця ситуація поширюється і на випадки використання псевдоніму. Презумпція створена саме для того, щоб захистити права автора і покласти обов'язок доказування правомірності використання фотографічного зображення на опонента. Звертаю увагу, що реєстрація авторського права не є необхідною, воно виникає безпосередньо в момент створення твору. Що стосується доказування вашого авторства фотографії, то в першу чергу матиме значення наявність у вас оригіналу необробленої версії фотографії. Також буде мати значення наявність у вас фотографії об'єкта, зображеного на спірній фотографії, з інших ракурсів. Важливим є дата фотографування і публікації фотографії. Як правило, автором є та особа, яка опублікувала фотографію раніше. Крім того, слід звернути увагу на наявність моделі та марки вашого фотоапарату на налаштуваннях фотографії, а саме електронної її версії. Якщо ви професійний фотограф, то ви легко можете назвати марку і модель фотоапарату, а також за необхідності пред'явити його як доказ. Звертаю увагу, що у випадку, якщо в судовому порядку ви доведете порушення вашого авторського права, то відповідно до закону України про авторські права та суміжні права ви матимете право на грошову компенсацію.